Цукерки або кров. Під таким гаслом відзначають Геловін у Чернівецькому центрі служби крові. Для донорів там накрили святкові столи. Сьогодні їх частують не лише традиційними тістечками та солодким чаєм, а ще й запеченим гарбузом і тематичними десертами. Усе, аби привернути увагу до проблеми нестачі донорського матеріалу. Медики кажуть, щодня кров здають близько 20 людей. Цього не завжди вистачає. Тож доводиться організовувати різноманітні акції. Серед найактивніших донорів навіть планують розіграти призи. Якщо є змога і маєте бажання, це дуже потрібно людям. Хтось вам не важко, а хтось в цьому нуждається дуже, цій крові. Загалом у нас кількість донорів підвищилася істотно. Так, але я хочу сказати, що у нас і потреба в крові теж підвищилася. Тому ми стараємося от такими от акціями, такими от різними способами, да, щоб люди про нас дізналися, себе анонсувати, щоб зробити таку афішу, щоб люди знали, приходили не обов'язково на свята, але можна ж і це робити і в повсякденні.